Платон может спокойно встать, взять хозяйственное мыло и постирать свои носки, трусы. Просто потому что, ну, тебе не хочется это делать. Потому что это его инициатива. Зачем ему в 4 года делать такую работу? Пусть он лучше пойдет порисует, пусть что-то полепит, пойдет, почитает, поиграет. Он ответственный, самостоятельный мальчик. То есть взрослый мужичок в маленьком теле. Привчати дитину до участі у прибиранні дому з маличку – це хороша ідея. Але головне – не перебільшити. Дитина має прибирати за собою, за столом чи в своїй кімнаті. Але в 4 роки безглуздо привчати хлопчика прати шкарпетки самому, так само, як і прибирати за іншими. У меня с раннего возраста бывают мигрени головные. Я могу 6-7 дней в месяц просто лежать в кровати, я не могу ничего. Ты обращалась к врачам? Должны же были найти, в чем проблема. Нет, не нашли. Сосуды, вот просто сосуды. И вот этой мнимой болезнью ты прикрываешь свою лень. Це правда, що мігрень – серйозна хвороба, яка здатна сильно знизити якість життя. Неправдою є те, що вона зовсім не лікується. Існують медичні протоколи лікування, які знімають гострі напади та роблять їх рідшими і менш тривалими. Каті варто звернутися до невролога, а не виправдовувати мігренню свою недбалість щодо дітей.